Привіт, друзі! Сьогодні ми вручаємо наш приз. Це безкоштовне навчання одного семестру по курсу CCNA маршрутизація та комутація. І до нас сьогодні в гості прийшов Степан, і ми йому вручаємо цей приз. Дякую. Я дуже вдячний мережевій академії ЦИСКО за таку можливість отримати безкоштовний семестр. Всім рекомендую, дуже подобається. Дякую. Колеги, приймайте участь. Ми з вами. Специалисты с международно признанной квалификацией CCNA способны проектировать, настраивать, а также эксплуатировать компьютерные сети и соответствующее оборудование как небольших предприятий, так и огромных интернет-провайдеров. Среди них можешь оказаться и ты. Начни свою карьеру инженера сетевых технологий в IT-сфере вместе с ЦИСКО.